Слава Україні! Харків'яни, напередодні так званих травневих свят всі ми відчуваємо певну тривогу. Всі ми знаємо, з чим це пов'язано. Передусім, майже рік зі сторони проросійських бойовиків у Харкові. Теракти, диверсії, неодноразове побиття харків'ян – все це стало частиною життя міста. Та ось напередодні тривожних днів ми, чорні чоловічки, нагадуємо вам. Тут, у Харкові, ми будемо всіляко попереджувати будь-який безлад, направлений на розхитування ситуації. Сепаратисти та проросійські виродки, знайте, доки ми в місті, навіть не сподівайтесь на перемогу. Ваш терор не злякав харків'ян, і ми готові дати відсіч. Більш того, ми будемо полювати на кожного з вас. Час розплати вже не за горами. Кожна падлюка отримає порцію свинця. Український Харків сьогодні, як ніколи бачить, війна вже на порозі. Вона стукає в ваші хати. Саме ваша активна позиція стане запорукою нашої спільної перемоги. Вогнем і мечем ми знищимо ворога. Слава нації! Слава!